Хочете швидко позбутися кашлю? Готуйте для себе чай із чебрецем. Він стимулює розрідження та сприяє відходженню мокротиння. До того ж, чебрець зменшує спазми м'язів, дихальних шляхів та полегшує напади кашлю. Дуже ефективний як при сухому, так і при вологому кашлі. Але щоб отримати всю цю користь, зробіть все правильно. 4 столові ложки сухого чебрецю залийте 1 літром гарячої води, не кип'ятку, 80 градусів, інакше ви нашкодите ефірним оліям, які і лікують кашель. Та дайте настоятися в термосі 1 годину. Коли чай злегка охолоне, додайте чайну ложку натурального меду та скибочку лимону. Такий чай швидко полегшить дихання при застуді. До зустрічі! Приємного дня!